Доброго дня! Мене звуть Голубока Тетяна, я є юридичною радницею громадянської мережі «Опора». І сьогодні ми розглянемо з вами тему «День голосування». У цю тему включаються такі підрозділи – підготовка до дня голосування, передача виборчих бюлетеней, безпосередньо сам день голосування, підрахунок голосів та транспортування виборчої документації. Отож, розпочнемо. Спочатку я би хотіла торкнутися наступного питання – чи може працівник поліції перебувати на засіданні виборчої комісії? Відповідь на це питання – ні. За загальним правилом, працівник поліції не може перебувати на засіданні виборчої комісії. Цим правом наділені особи, які чітко зазначені в законі. Зокрема, на засіданні виборчої комісії без особливого дозволу та запрошення мають право перебувати кандидати, довірені особи кандидатів, уповноважені особи партії, офіційні спостерігачі від громадських організацій, не більше 2 осіб від однієї організації, спостерігачі від політичних партій, а також представники засобів масової інформації, не більше 2 осіб від одного засобу масової інформації. Зокрема, це може бути оператор і журналіст. Також на засіданні виборчої комісії мають право перебувати члени виборчих комісій вищого рівня, без обмежень у кількості. Якщо перелічені мною особи мають порушення здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, то з ними на дільниці мають право перебувати супроводжуючі особи. Інші особи мають право перебувати на засіданні комісії лише з дозволу комісії, про що комісія приймає відповідне рішення. Звертаю вашу увагу, що частиною 4 статті 157 Кримінального кодексу України передбачено кримінальну відповідальність за незаконне втручання службової особи у роботу виборчої комісії. Виборча комісія може прийняти рішення про позбавлення права перебувати певної особи на засіданні виборчої комісії, про що вона приймає відповідне рішення. Для ухвалення такого рішення необхідно, щоб 2/3 від складу комісії проголосували «за». Таке рішення щодо позбавлення права перебувати виборча комісія може прийняти щодо кандидата на відповідних виборах, його довіреної особи, уповноваженої особи партії, офіційного спостерігача або представника засобів масової інформації. Отож, підсумовуємо. Поліцейський може бути присутнім на засіданні виборчої комісії лише у тому випадку, якщо комісія запросила його і ухвалила відповідне рішення. Приміром, на засіданні, на якому дільнича виборча комісія приймає бюлетені, здійснює їх підрахунок, складає відповідну документацію і потім кладе ці бюлетені на зберігання до сейфу, металевої шафи або окремої кімнати, дільнична виборча комісія може ухвалити рішення про надання дозволу поліцейському бути під час процедури вкладання бюлетенів в сейф та його опечатування. Отож, давайте поговоримо про транспортування бюлетенів від територіальної виборчої комісії до дільничної виборчої комісії. Коли здійснюється дане транспортування? Транспортування здійснюється не раніше 22 жовтня, тобто четверга перед днем голосування. Хто здійснює це транспортування? Вказане транспортування здійснюють 3 члени виборчої комісії, яких визначила комісія своїм рішенням. Вказані 3 члени мають бути представниками різних політичних партій та кандидатів. Транспортування здійснюється у супроводі поліцейських. Що саме транспортують представники дільничної виборчої комісії від територіальної до дільничної виборчої комісії? Безпосередньо самі бюлетені запечатані, а також витяг з протоколу про передачу вказаних бюлетенів. Під час транспортування розпечатування упаковок з бюлетені забороняється. Після прибуття членів дільничної виборчої комісії весь склад дільничної виборчої комісії збирається на засідання. На вказаному засіданні член виборчої комісії перераховують бюлетені, і у випадку, якщо кількість не збігається з тією, яка вказана у витягу з протоколів, складають акт. Виборчі бюлетені
зберігаються у закритому сейфі, металевій шафі або окремій кімнаті, які опечатуються стрічкою з проставленням на них підписів всіх членів виборчої комісії та печатки комісії. Вказаний сейф, металева шафа або окрема кімната перебуває під постійною охороною поліцейських. Важливо, у разі виявлення пошкодження стрічки, якою було опечатано, або невідповідності підписів членів комісії, або невідповідності печатки, голова комісії повідомляє про це негайно органи Нацполіції, вищостоящу комісію, після чого виборча комісія перераховує виборчі бюлетені і у разі невідповідності кількості складає акт. Отож, перейдемо безпосередньо до дня голосування. Нагадаю, голосування у нас відбудеться 25 жовтня 2020 року з 8 години ранку до 20 години вечора. В день голосування не раніше 7 години 15 хвилин виборча комісія збирається на своє підготовче засідання. Наголошую, що присутніми на цьому засіданні, окрім самих членів виборчої комісії, мають право бути особи, про які ми вже говорили. Офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації та інші особи, які мають право безперешкодно бути присутні на засіданні комісії. На початку підготовчого засідання усі присутні оглядають сейф, в якому зберігаються виборчі бюлетені. У випадку пошкодження стрічки виборча комісія негайно повідомляє органи Нацполіції, комісію вищого рівня і про це складається відповідний акт. Після цього голова комісії надає присутнім для огляду виборчі скриньки. Вказані виборчі скриньки пломбуються, вкидається контрольний лист. Переносні малі виборчі скриньки розміщуються отворами для голосування бюлетенів донизу в полі зору членів виборчої комісії. Далі голова дільничної виборчої комісії передає виборчі бюлетені членам виборчої комісії, які будуть видавати їх виборцям для голосування. На цей час найголовнішим ризиком є ухилення члена виборчої комісії від виконання своїх обов'язків. Зокрема, засідання виборчої комісії є повноважним, якщо на ньому присутня більше половина від кількісного складу комісії. На даному етапі є ризик того, що деякі члени комісії не з'являться на ранкове засідання. Наголошено на тому, що ухилення члена виборчої комісії від виконання своїх обов'язків у роботі комісії без поважних причин, що призвело до неможливості роботи виборчої комісії в день голосування та підрахунку голосів, може мати негативні наслідки. Зокрема, кваліфікація такого діяння за статтею 157 Кримінального кодексу України буде присвячена наступна тема навчання.